Коли я чую виступи, які розказують, що нам не треба сильна спецслужба, що треба забрати в неї повноваження, демілітаризувати, щоб зняли погони, склали зброю, перетворились на якийсь сервісний центр, я хочу повернути вас до реального життя. Ми живемо в країні, частина території якої окупована. І Служба безпеки України відіграє надзвичайно важливу роль у тому, щоб захищати українську державність. У нас у містах убивають людей, підривають міни, здійснюють замахи, а ви мені хочете перетворити спецслужбу в куховарок, які будуть білими ручками робити свої важливі справи? Я вимагаю від Служби безпеки діяти надзвичайно жорстко по відношенню до тих, хто зазіхає на життя українців, на національну безпеку, і захищати усіма можливими методами життя і здоров'я українців і національну безпеку. Нам треба сильні спецслужби. Це була 411 поправка.